конечно. На руке, на спине. Ну, я була ще на роботі, я працювала стоношою, почалися вибухи. Ну, я зразу сіла, відпросилася, поїхала, бо в мене вдома була сама дитина. А дитина від вибуху, це ж сусідів таке було, вона оглохла. Я тож плакала, кричала, ми всі спустилися, переждали, потім, ну, довгенько це ж вибухи були, там дим, кром стріляли. Потім вийшли, оце ж подивитися, що в сусідів. І то ж, ну, сусіда ранило, скору приїхали. Кругом стекла, все, що це шифер, все валяється, і зразу ж по сусідам, де в кошу. То що я зразу, правда, в мене ще дві кози було, я тож побігла, як заводила, побачила, що Сумне попав туди, напевно, снаряд. І ми ж, чи живі, що там з людьми. І це ж ми з сусідкою, бо вона каже, я чула, він розмовляв. І ми зразу вийшли, щоб вже ж по сусідам обійти, в кого що, чи всі живі, здорові. Я навіть сховатись не встигла, просто сіла під хату, отак от скрутилася за голову. І зв'язок пропав, нікому не можу дозвонитися. Потім побачила, що сусідка, я не знаю, дивлюся, біжить за козами. Воно вибухи, а вона біжить, ну, рятувати своїх тварин. Я ж кричу, кажу, можна до вас хоч заховатись, бо немає нічого. Так пересиділа. Я не знаю, я переживала такий страх, я не знаю, це нікому не позатриш. Просто відчула на собі весь той жах, який люди переживають в Маріуполі і взагалі. Це дуже страшно. Дитину свою вивезла до мами і приїхала просто, ну, теж ж городи і все. А в мене дитина з інвалідністю, я просто, я не знаю, я б не встигла її навіть з будинку, ну, не дай Бог, ось таке, я б не встигла б навіть з будинку її винести. То, що дитина не ходить, дитині вже 14 років, я просто б з нею не справилася. Не знаю, як нас Бог вберіг. Камерою стояли. Така сила була вибуха. Це страшне. Пішли зі мною, я покажу. Вікна взагалі побило. Все нормально. Було зруйновано підприємство виробництва металевих конструкцій, ракетою було пошкоджено. І потім о 14-й годині був повторно здійснено масований обстріл населеного пункту. Після цього масованого обстрілу було пошкоджено. Ми бачимо, близько 60 будинків пошкоджено, зруйновано більше 10 будинків. Це було масовано, це було такі по 4 прильоти з інтервалами на протязі години. Ми людям запропонували евакуюватися, в кого було бажання, але виявили бажання лише, у нас була родина переселенців, чи з 10 чоловік. Ми евакуювали їх на Запоріжжя, на розміщення. Нашим транспортом. Людям пропонували, але бажаючих не було. Ще дві жінки були, які пенсіонерки, ми також їх евакуювали. Ну, дякуючи Богу, на сьогоднішній день ми не знаходимося в окупації, є можливість виїхати на Запоріжжя, завезти продукти, магазини працюють, тим більше ми отримуємо гуманітарну допомогу від обласної адміністрації, роздаємо людям нужденним. Отримували допомогу від Червоного Хреста, роздавали. Всі багатодітні, одинокі, малозабезпечені, всі в нас на сьогоднішній день, ніхто не голодує, все гаразд. Є проблеми після обстрілів з електропостачанням, але обленерго працює, відновлює. Б'ють, бачите, по інфраструктурі, по людям, по населеним пунктам. Я вже говорив, це є справжній тероризм.
мені, на мою думку, весь світ повинен уже признати Росію країною терористом, яка просто-напросто лупить по населеним пунктам, де немає військових, де немає ніякої військової переваги після цього. Люди всю життя дбали, планували своє життя доживати в цих будинках. Ну, це тероризм, чистий тероризм. Вони залишили їх без даху, а де в кого і життя забрали.